За словами директора Миколаївського зоопарку Володимира Топча, городяни мріяли про жирафа останні 10 років. В закладі навіть відбулася акція «Тато, хочу жирафа». Завдяки пожертвам миколаївців вдалося назбирати більше 100 тисяч гривень. За ці кошти розробили проєкт вольєру для утримання жирафів. На його реалізацію з міського бюджету виділили понад 5 мільйонів гривень. Будівництво жирафника триває вже більше року. Наразі робота знаходиться на завершальному етапі. Володимир Топч розповів, що вольєр – один з найсучасніших в Украине. Зимнее помещение, отапливаемое, 4 вольера для содержания внутри, которые будут разделены между собой, 2 выхода с двух сторон, чтобы животных можно было пускать по кругу, выпускать и запускать, небольшой вольер для самца или для самки с малышом и 3 больших экспозиционных вольера. Жирафник планують добудувати до кінця року. Після цього зоопарк почне оформлювати документи на передачу тварин до закладу. В цьому році я був в Аламоуце, в зоопарку Чехії. Там більше, около 30 жирафів. І вони дуже згодні і горять бажанням жирафів передати нам, Миколаївський зоопарк. За словами Володимира Топча, жирафи в Миколаїві можуть з'явитися вже наприкінці наступного року. Жирафи не прості в триманні тварини. Их нужно кормить веточным кормом, специальный комбикорм для них заказывается. Жирафы очень пугливые животные, барза деликатные. Поэтому нам еще нужно еще своих людей научить, как ухаживать за жирафами. То есть сразу так вот нахрапом это сделать нельзя, нужно к этому готовиться. Наталья Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.